При народженні Кіму поставили діагноз аутизм. Та з віком стало зрозуміло, що лікарі помилилися. Насправді Кім Пік мав синдром Саванта – стан, за якого психічні розлади поєднуються з геніальністю. Хлопець не вмів ходити до 4 років, але вже у 16 місяців навчився читати і мав феноменальну пам'ять. У 20 років Кім прочитав 10 тисяч книжок і міг кожну з них процитувати. Тоді як самостійно вдягатися та чистити зуби він не вмів. Зустріч із Варі Мороу стала знаковою для обох. Письменник був настільки вражений здібностями Кіма, що написав сценарій до фільму. Так народилася легендарна стрічка «Людина дощу». А Кім Пік став популярним і вже не боявся людей. Кожен із нас у чомусь геній.